папа ему по вареникам в лоб. Гроші заробляю? Заробляю. Ну, сім'я не голодна, не холодна. Все є, що ще треба? Він мені виділяє 500 гривень на тиждень. Ну, а чого не прожити на 500 гривень в неділю? Ну, а, звісно, кілограмами конфети ми ще їсти в день. І вони всі втрьох будуть їсти по кілограму в день. Звісно, їх і на два дні не хватить.